Отак і я у святині тебе виглядаю, щоб побачити силу твою і славу твою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, улюблені діти нашої церкви в різних куточках земної кулі, теж нашої батьківщини, які зараз при помочі цієї живої трансляції моляться з нами, достойні пластуни, які сьогодні урочисто прибули до нашого Патріаршого собору, дорогі наші парафіяни, молоде, наші діточки, слава Ісусу Христу! У цю неділю, яка безпосередньо в навечір'я Різдва Христового впроваджує нас у це велике свято, Боже Слово, яке ми щойно почули, захоплює нас в якийсь вселенський всесвітній рух. Слухаючи апостольські читання, читання Святого Євангелія, ми відчуваємо, що все зарухалося. Чуючи, як Матей передає нам генеалогію Ісуса Христа, ми відчуваємо, як не просто змінюється покоління, але відбувається всесвітній космічний рух зближення. Людина зближається, шукає, виглядає Бога. А Бог шукає людини. І ось кульмінацією того взаємного зближення, як говорив святий Максим Ісповідник, цієї космічної літургії є таїнство воплочення. Коли Бог стає людиною. Коли Творець входить в історію свого сотворіння. Коли невидимий Бог стає видимим у людському тілі. Коли Всемогутній появляється як маленьке, ніжне, беззахисне дитятко. Бог приходить на землю і шукає свого місця у людському серці. Цікаво, що слухаючи ці імена, які сьогодні згадує Боже Слово, ми можемо себе запитатися, що вони для нас означають? Що ці отці, пам'ять яких сьогодні ми святкуємо, нам сьогодні хочуть сказати? Прислухаючись до їхнього свідоцтва, до їхнього голосу, ми можемо сьогодні побачити, що вони, а в них кожна людина постійно шукає себе, шукає свого місця на тій землі, свого місця серед різних народів світу, шукає свого місця навіть серед свого рідного народу. Людина шукає місця. Але остаточно вона може знайти себе. І все решта, чого шукай лише тоді, коли знайде своє місце не на землі, але знайде себе у Бозі. То саме ми можемо сказати, що входячи в діалог з людиною, на зорі людської історії, коли людина втратила цей даний їй Божий рай, Бог шукає свого місця у людині. Бог стукає до людського серця. І лише той, хто відкриє своє серце, свій особистий простір, відкриє своє життя, удостоїться тої особливої благодаті, що Бог увійде у нього. Тому ми читаємо в книзі Откровення, останній книзі Святого Письма, Слово Боже про те, що Бог є той, який стукає, шукає серед людей того,
хто би йому відкрив двері. Каже Христос, хто любить мене, заповіді мої зберігає, і я прийду до нього, і в ньому закладу своє жилище. Але сьогодні Матей запрошує нас поглянути на шлях святого Йосифа Обручника, яким начебто завершується ця генеалогія Ісуса Христа, завершуючи час очікування Месії. Йосиф, споглядаючи діву, яка готується народити, не розуміє до кінця Божого задуму. І тому ангел у сні йому являється і каже: «Йосифе, не бійся прийняти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалося, походить від Святого Духа». І Йосиф повірив, відкрив своє серце, створив простір для того, щоб таїнство Різдва могло відбутися як вершина, кульмінація людської історії. Тому сьогоднішній день навечір'я Різдва Христового, скеровує нашу увагу до того руху святої родини у Вифлеємі. Виконуючи наказ римського імператора Августа, згадуючи, з якого вони роду і дому, для того, щоб виконати обов'язок перепису населення у Римській імперії, ця свята родина пускається в далеку дорогу з Галилеї до Вифлеєму, місто Юди, тому що вони були з роду і дому Давида. Мабуть, того дня в Вифлеємі дуже було багато чужинців, багато людей, які, подібно як ця свята родина, прийшли, щоб виконати припис цього земного володаря. Багато, які шукали собі місця на нічліг. І ось серед тих багатьох подорожніх сам Господь Бог у тій святій родині стукає до дверей. І ми чуємо, не знайшлося їм місця у заїзді. Тому єдине місце, де вони могли б знайти простір для народження Божого Сина, це була убога печера, яку сьогодні навіть можна побачити кожному, хто відвідує багатостраждальний Вифлеєм. Маленька печера, яка була пристанищем пастушків, стала отим храмом, тою святиною, про яку нам каже сьогодні цар Давид, в домі якого має народитися Спаситель світу. Так ось і я у святині тебе виглядаю, побачити силу твою і твою славу. У таїнстві Різдва сповняється оте прагнення знайти своє місце в Бозі пророка Давида. Сповняється обітниця Божа, дана Авраамові, що у його потомстві благословенні будуть усі народи землі. Божа сила виявляється у людській немочі, а Божа слава починає сяяти з убогої Вифлеємської печери. Слухаючи це Боже слово, про цей рух, про цей пошук людини за Богом, пошук Бога свого місця у людині. Сьогодні ми повинні відповісти на ті самі питання, але вже у своєму особистому житті. Ми сьогодні, святкуючи це Різдво, відчуваємо, як є багато тих, які хочуть нам вкрасти це Різдво. Вже вдруге святкуємо це Різдво в часі великої повномасштабної війни. І так стається, що під час найбільших свят найбільше атак
і смерті хоче ворог посіяти на нашій українській землі. Але ми сьогодні чуємо певну пересторогу з небес. Ми можемо самі у себе вкрасти Різдво, якщо не дозволимо Богові увійти в моє серце, в мій особистий життєвий простір, в мою особисту радість, може навіть в мій особистий біль, смуток і темряву. Кожного разу, як ми вихолощуємо свято Різдва із цього глибокого духовного релігійного змісту, перетворюємо Різдво на свято комерції, розваги, або використовуємо це свято для якоїсь іншої приземненої мети, те Різдво у нас крадуть. Так само, як вкрали у себе таїнство Божого воплочення, Різдво Христове, ті, які у Вифлеємі не знайшли місця для святої родини, яка стукає. Сьогодні відкриємо серця для Бога, який хоче народитися. Бо ми теж, як люди, як народ, шукаємо свого місця. Місця в історії. Вкотре шукаємо свого місця на своїй рідній українській землі. Шукаємо свого місця в історії сучасного людства. Ми його зможемо знайти лише тоді, коли відкриємо наше серце до Бога через нашу віру. Бо віра в Бога є відкритим простором для Нього. Так ясно нам про це сьогодні говорить послання до євреїв, пригадуючи тих, які вірою підбили царства, творили справедливість, вірою перемагали у війнах, вірою творили простір для життя серед безумства смерті на цій землі. Отож, не біймося святкувати Різдво. Не біймося радіти в цей час, бо ця радість приходить не від людей, а від Господа Бога. До нас сьогодні, цього вечора, хоче завітати Пресвята родина і хоче нам принести у наші домівки, у наші серця вічного Бога, який сьогодні стає людиною поміж нами. Я вітаю вас з тим святом, який наступає. Бажаю вам глибоко пережити сьогоднішній день і гідно приготуватися до того дитятка, який сьогодні хоче завітати до вашого дому. Разом з Давидом сьогодні скажімо: Господи, і я у Твоїй святині Тебе виглядаю. Щоб в тому маленькому божественному дитяткові, яке спочиває на руках Марії, побачити Твою силу і Твою славу. Амінь. Слава Ісусу Христу!